Святкова атмосфера панує в центрі міста Ужгород. На площі Петефі облаштували різдвяно-новорічний ярмарок. До уваги відвідувачів та гостей міста пропонують різні смаколики, глінтвейн, сувеніри. Одним словом, все, аби створити гарний настрій. Цьогоріч ярмарок змінив локацію. Вперше 12 дерев'яних будиночків облаштували в центрі міста. Там можна придбати сувеніри, новорічні прикраси, теплі речі, медову продукцію, скуштувати напої кількох закарпатських виноробів та поласувати смаколиками. Не обійшлося й без родзинки святкової фотозони. Святкова, дуже позитивна атмосфера. Дуже приємно, що таке облаштовують в місті Ужгород. Більше би такого робили. Затишно, дуже святковий настрій. Дуже гарно. Ще й погода дається в знаки до цього свята. Варто продовжувати. Думаю, що варто і надалі, і не тільки на Новий рік, на Різдво і на інші свята. Стартував ярмарок 26 грудня протягом 20 днів, починаючи з 11 години до пізнього вечора. Продавці відкриті до відвідувачів ярмарку. Медовуха – це є як спрожений мед, якби вино із меда. Нужно, смачно і корисно, бо то все на медове і на трави. Тут дуже зручно торгувати і взагалі це дуже хороше місце, але, на жаль, це перша ярмарка, тому мало людей. Дуже чудова ідея. По-перше, дуже в захваті туристи, дуже багато туристів зараз в Ужгороді. І вони не вірять, що все ж таки тут у нас, в Закарпатті, настільки гарно, чудово, дуже щирий народ і кажуть, у них такого немає. Було смачно. Гарно, хороше, тепло, атмосфера. Люди. Ну все, взагалі все. Ну все нормально. Ми приїхали з Одеси, все дуже красиво, все хорошо. Красиво, дуже здорово зробили. Зануритися у святкову атмосферу новорічно-різдвяну ярмарку в Ужгороді можна до Старого Нового року, до 14 січня.